16 серпня цього року, близько 16 години, я побачив в саду Шевченко три агітаційних намети молодіжної організації партії регіонів, це молоді регіони. Коли я підійшов до агітаторів, які стоять поруч з ними, ось ви їх можете бачити, у хлопців не з'явили і спитав, чи є у них дозвіл міськради на встановлення цих малих архітектурних форм посеред міста Харкова, посеред парку. Виявилося, що вони не знають. Приїхав їх головний, і я встиг викликати міліцію. Я встиг викликати міліцію для того, щоб міліція з'ясувала, чи є у них дозвіл, чи немає. Приїхала міліція, виявилося, що на місці зараз немає у них жодного дозволу, жодного рішення міськради на встановлення цих малих архітектурних форм. І одразу у нас є відмінність від ставлення міліції до нашої акції на захист української мови і до політичної агітаційної акції політичної партії регіонів. Тобто наші намети одразу, фактично через 15 хвилин після їх встановлення, міліція знесла. Намети партії регіонів без жодного дозволу досі стоять. Можна побачити, приїхало 7 міліціонерів. Вони стоять. Що це за форма? Форма як форма. Це фактично. Можна побачити, що українську мову захищати в Харкові неможливо. Міліція створює всі умови, щоб унеможливити проведення громадських акцій. Забороняються судами ці акції. Вже є 6 рішень судів про заборону акцій. Акції партії регіонів не забороняються, і навіть без дозвільних документів спокійно вони проводяться посеред міста Харкова. Так можна якось прокоментувати ситуацію на камеру, що сталося? А ви зараз приїхали, от вас зараз приїхало 5-8 міліціонерів. Для чого ви сюди приїхали? Я викликав патрульну службу. Я вам не обов'язан отчитуватися, що я сюди приїхав. От ви визвали наряд роботи. А що, яку функцію ви тут виконуєте? Можна захищати, агітувати партії регіонів можна. Чому? Поясніть, будь ласка, чому у вас ставлення різне? Ви прийшли сюди з'ясувати, чи є дозвіл на встановлення. А є він зараз в наявності? Минулого разу ви безпосередньо топтали наші намети. Ви ногами їх били, людей били. Вони, до речі, за бюджетні кошти це все друкують. За наші з вами кошти. І ходять, роздають по парку. Я вибачаю, підійдіть, будь ласка, затримайте цих людей. Вони щойно поламали наші намети і били нас. Будь ласка, затримайте, будь ласка, людей, міліція. Затримайте, будь ласка, людей. Ну ви подошли вас сорвать, оно вам не надержало? Вы чего оно вам не надержало? Идите вот там сорвите. Да придет время, за что отвечать будете. Они подошли и сказали, что у них есть сведения про то, что здесь проходит несанкционированный митинг. И если это все это не наши, то они берут все это и снимают. Подошли, сорвали и все. Это... Все разорвали. Чем отличается?